так, щоб все було законно. Застібаємося ременцем. Я вже бачу декілька коментів, що ремінь якийсь не дуже. Ні, це справжній стандартний ремінь. Такий же, як будь-який автівці, в яку ви сядете. Він стандартний, він не рветься, він все як треба. Але в траку я можу його трошки потягнути, защіпнути, і тоді він вільно, він мені не заважає. Бо дуже багато коли часів людина працює, то такий звичайний автомобільний ремінь не підходить. Поздравляю вас з тим, що ви для себе вивчили щось нове. Тепер дуже важлива тема. Надзвичайно важлива тема. Як розібратися в тому потоку інформації, який зараз відбувається. Як розібратися з цим? Ми це будемо робити на конкретному прикладі, друзі. На конкретному прикладі. Дуже багато зараз інформації, як нам розібратися, що нам варто нашої уваги, а що не варто. Чому? Тому що ваш час – це дуже важливий ресурс. Дуже важливий ресурс. Чому в Україні немає нормального життя? Одна з головних причин – тому що українці неправильно витрачали свій час за ці 26 років, скажімо так, да? Коли вже нарешті впала радянська влада, сама по собі, да, колапс пройшов. І українці витрачали свій час на щось не те. Це кожен повинен розуміти. Кожен, хто ставить себе вище за інших, хто щось там каже. Щось ви робили не так. Бо результат є вашим резюме. Результат того, що відбувається в країні, є результатом вашої діяльності. Це абсолютно залізна логіка. І зараз йде дуже багато всякої інформації, і от мені надіслали людина, яка дуже підтримує Олену Ксентополос, наприклад. Та, ви знаєте, був конфлікт зараз такий невеличкий, в ході котрого людина, яку я як блогера поважав і лайкав пости, був у друзях, з'ясувалося, що ця людина колись працювала в КДБ, і ця людина може і брехати, і перекручувати факти, і все, що завгодно. При цьому це все прикрито такою масочкою чинності, вічливості, інтелігентності і взагалі. Таке вдалося з'ясувати. Я ці події не форсував, я цим конкретно не займався. Мене зачепили, де мене обрехали. Я почав відповідати і в результаті цієї, скажімо так, конфлікту, це справжній був конфлікт, з'ясувалося, що пані не така вже і проста, і взагалі пости і все інше не таке вже просте, як воно здається на перший погляд. Давайте зосередимося на тому, чим і як ми повинні виділяти те, що не має абсолютно ніякого значення. Хоча воно завлікає, воно затягує. І ми можемо дуже багато часу витрачати на те, щоб цим займатися, читати, розслідувати. І що нам треба, як головне. Ось, наприклад, такий пост людина пише. Давайте на прикладі. Людина пише, людина, яку я не знаю, ніколи про нього не чув, да? Юджин Середа, Євгеній Середа є такий, він пише, уважно слухаємо. Спасибо, Москва, за Ташбаєва, якщо не з Петі і далі будуть ділати ставку на таких глупих, необразованих агентів, то всім хорошо, вся їх гра видна. А ведь є на планеті ті, хто реально повірив в український конгрес і Ташбаєва патріота. Но попытка действительно хорошая. Він отримав 3 лайки і 11 коментів. Тобто людина, в якої, до речі, 17 друзів у нас є загальних, і є десь там друзі, і все таке інше. Ніколи не чув про нього, нічого не знаю. З того, що я читаю в коментах, я бачу, що людина про мене теж нічого не чула. Але береться вже судити. Ось на це треба звертати увагу. Да? Давайте почитаємо далі, що тут ще пише. Він пояснює далі. Його істерический наезд на Лену Ксантополос в попытке расколоть интернет-сообщество подняло на поверхность столько его ватного фан-клуба.
Хотя Лена задала правильные вопросы. В общем, я в дороге, поищите, почитайте. Вот. І люди пишуть там, дехто пише, Рустам прав, дехто пише, що він теж не зрозуміло, хто такий і все таке інше. Людина написала, що Рустам прав. На що цей пан Євген відповідає? Ніхто не спорить, кожен в чому-то прав. Окей, тоді людина питає, о якому розколі тоді річ, ви нелогічні. І от відповідь пана Євгена. Я не займаюся політикою. Выясняю, кто прав и у кого длиннее. Меня интересуют факторы, влияющие на качество жизни, принятие решений, ментальной платформы и структуры гражданского сообщества. Бачите, яка у нас такого высокого польоту дуже людина. Він дрібницями не займається, як я розумію. Вот за этим я наблюдаю и изучаю. Я не берусь утверждать, состоит ли данный гражданин в рядах врагов України, то есть Петі і Львови. Так, зачекайте, а ви же назвали, подякували Москву і сказали за агента Москви конкретно. Бачите? Ну, звертайте увагу на так звану логіку цих людей. Но то, що він, во-первых, сыграл проти України раз, а во-вторых, умер як мужчина і чоловік, претендуючий на какое-то лідерство, это реально позор, неадекватов і так хватает. А прав он или нет, это уже не важно. Вот так. Ну, пояснювати цій людині, що офіцер КДБ не має статі, і що офіцери КДБ приймали участь в знищенні еліти, саме такої еліти, якою він себе вважає, то, я думаю, тут не дуже варто. Ця людина це просто не зрозуміє. Але я, вибачаюся, трошки не дочитав. Пише йому в коментах ще одна людина, Влад Стар. Теж не знаю людину, не знайомий. Тобто я впевнений в тому, що і ця людина мене не знає. Євгеній. Попытка была бы хороша, если бы исполнителя, актера, тобто мене, я актер у цих людей, подобрали поумнее, пообразованнее, а не чела, от которого несет авантюрой и примитивизмом наперсточника. Понятно, что это расчет на низшие, не особо развитые слои населения. Но не все же в Украине идиоты. Тобто нижчі слої населення не дуже розвинутий, це, ну, людину назвали як ідіотами, а мене актером. Ну, актер, він працює за зарплату. Люди добрі, якщо ви когось називаєте актером, ну, то треба знайти, хто йому платить, хто цей, ну, режисер цього театру. Вибачаюся. Або художній керівник цього театру, це треба, ну, якось, ну, щоб воно співпадало. Бо, ну, люди звикли робити якісь заяви, і при цьому абсолютно не нести за них ніякої відповідальності. Це і є моральна декаденція так званої української еліти. Це люди, які вважають себе інтелектуалами, люди, які вважають себе інтелектуальною. Люди, які вважають себе інтелектуальною, якби, елітою України, при цьому вони поводять себе як чернь, я вибачаюсь, да? За Олександром Дюма. Вони поводять себе як французька чернь часів Французької революції. Вони чомусь вважають, що вони можуть робити заяви і не нести за ці заяви ніякої відповідальності. Що вони можуть писати, що людина агент Москви прямим текстом. Дякую, Москва, да, за те, що такі агенти є, як Ташбаєв. А потім казати, ну я не стверджую, я не впевнений, чи Ташбаєв є там за Москву, за Петю. І мені це взагалі не має ніякого значення. Зрозумієте? Далі ці люди також вважають, що це люди, які нижче там їх по розвитку розумового, вони вже ідіоти, вони не такі і все таке інше. Бачите, у нас кастовість. А кастовість – це не є ознакою сучасної інтелектуальної еліти. До речі, ці люди, ці панове, застрягли просто в 17 сторіччі і не розуміють, що громадянин України є і бомж, і в нього є права. І навіть людина, яка там проблеми з алкоголем, чи з роботою, чи з сім'єю, чи з будь-чим ще.
Розумієте, вони себе відокремлюють і вважають себе елітою. При цьому вони себе поводять, нічим не відрізняючись від робочих і крестьян, які там біля Смольного тусувалися в 17-му році в Петрограді. І на це пан Євгеній Середа, Юджин Середа, відповідає. Влад стар, віра в это і утішає. Тіп реально неприємний, тобто я дуже неприємний їм. Водитель, да і в основному типічний предводитель, образ предводителя електората Януковича і підтримка Пороха. Тобто людина ще каже про те, що я не те, що неприємний, я ще й водій. Розуміла? Типовий януковичський, якби, типок. Я не знаю, як цьому Юджину Середі пояснити, але я впевнений в тому, що коли ми з паном Юджином, я можу зняти цього кашкетика, цю футболку, переодітися, і коли ми з паном Юджином зайдемо в Russell Building в Вашингтоні, DC, я впевнений в тому, що я там буду поводитися, виглядати, та мене будуть бачити інші люди набагато більш шляхетнішою і вище, якщо ви вже по кастовості пішли, вище за пана Юджина, бо пан Юджин, Євгеній Середа, буде там виглядати як кугут, я в цьому впевнений, бо не пан Середа буде не першим, хто приїжджає в Вашингтон з України, і в Україні він себе, а в Вашингтоні він кугут. Він навіть не знає, як правильно поздоровкатися або руку подати, да? Або що не треба американським політикам тягати свої листи, які ви надрукували, тому що вони йдуть в мусорну корзину. Ніхто тут листів ваших радянських з печатками і шапками так званими, да? Шапка, щоб була з назвою організації, тут не читає. Тому, розумієте, панове, які беруться судити про людей або явища, про які вони нічого не знають, на це треба звертати увагу. І цим брудом загажен фактично весь інтернет. А тепер до головного, до кульмінаційного попросу, да, питання цього етеру. Як вам розібратися? Хто є нормальна, адекватна, сучасна людина, з якою треба мати справу, а хто є просто постбільшовицьке, незрозуміле одоробло, яке отримало 2-3-10 дипломів так званої вищої освіти, а при цьому залишається кугутом репаним, коли, якщо він вийде на світову арену, да, в сучасну якусь дійсність, в сучасну реальність. Як це відрізниться? Сучасні, інтелектуальні, розумні люди ніколи не будуть обговорювати особистість Ташбаєва. Особисто, якщо вони його не знають приватно. Не знають його приватно, не зустрічалися з ним, не розмовляли, не могли ніяко про нього скласти враження. Вони не будуть розмовляти, обговорювати особистість Ташбаєва. Вони будуть обговорювати ідею Конгресу, критикувати її і казати про те, наприклад, що вони опоненти цієї ідеї, справжні, справжні, розумні, інтелектуальні, розвинуті і сучасні люди, вони будуть казати, чому Конгрес, наприклад, нічим не допоможе українському суспільству або національно-визвольному руху, або будь-яким процесам позитивним в Україні. Чому? Вони будуть обговорювати це з технічної, з політичної точки зору. Люди, яким нема чого сказати про Конгрес, бо їм бракує знань, їм бракує світогляду, їм бракує всього, їм бракує. Ви розумієте? Це Шарікові, які втягнули себе на себе костюм, які навчилися, відходили в школу, відходили в інститута, де їх російською мовою навчили, як складати там сентенції, і вони продовжують цією російською мовою це все складати на Фейсбуці, бо вони навіть, в них не вистачає розумових здібностей, самодисципліни і самоповаги вивчити і застосовувати українську мову
них цих якостей характеру просто не вистачає. В них цього немає. В них немає цього. Це недостатньо розвинуті люди. Вони вважають себе достатньо освіченими, але я вже сказав, ми не будемо дивитися на рівень освіти. Ми будемо дивитися на рівень розвитку. Бо так не я придумав, а я це вкрав. Знаєте, в кого я це вкрав? В Елона Маска. Я це вкрав в Елона Маска, коли я подивився декілька інтерв'ю Елона Маска і його ставлення до рівня освіти і до всіх цих дипломів. Зрозуміло? І мені плювати на ваш рівень освіти, мене цікавить рівень вашого розвитку. І ці недорозвинуті люди, вони будуть обговорювати особистість. А чому? А тому, що вони недорозвинуті. Вони з презирством будуть казати, та це водій. Вони з презирством будуть казати, та це нижчі слої населення. Це він на них працює, а ми вищі слої населення. Ми інтелігенція, ми спостерігаємо над процесами в інтелектуальній площині. І все таке, такі великі всі аналітики, такі вони всі хизуються своїми дипломами, а насправді вони коготи репані. Чому? Бо коли доходить справа, щоб розібратися, що до чого, все, що вони можуть, обговорювати на візку. Лише тому, що їх хустка висить на стіні. Ви мене розумієте? Ось і весь їх рівень розвитку. І там може бути один, два, три або п'ять дипломів. А Кугут, як був Кугутом, так Кугутом і залишився. Його рівень розвитку ніколи не піднявся над рівнем обговорювання другої особи. Замість того, щоб вийти на рівень, коли люди розуміють, що одне одного обговорювати не варто, особливо, коли ти персонально не знаєш людину. Скільки з вас помилилися в своєму партнері в житті? Скільки вас помилилися в жінці або в чоловіку, якого ви, здається, знали? Але дійшло до розлучення, да? Дійшло до того, що ви далі жити разом не можете. Скільки з вас помилилися в другу, що був такий друг, начебто справжній друг, а потім сталося так, що ви вже не дружите? Так ви цих людей знали, вдумайтесь, не день і не два. І ваша оцінка цих людей була помилковою. Як же ви можете цінити Ташбаєва, з яким ви навіть не знайомі? Ви його не знаєте. Ви нічого не знаєте. Ви вирвали з контекста якийсь конфлікт або якийсь вчинок, і ви по ньому вже повністю засудили людину. Ну, справа не в тому, що у вас дуже погані аналітичні здібності у таких людей. Справа в тому, що замість того, щоб розмовляти про процеси, якщо ти такий великий спостерігач, інтелектуал, і ти спостерігаєш за процесами в Україні, то ти повинен казати не про особистість Ташбаєва, а ти повинен казати про вплив Ташбаєва на процеси в Україні. І коли ти кажеш, Ташбаєв розколює нашу інтелектуальну платформу в інтернеті, то Ташбаєв може вам заперечити, шановний. Ташбаєв може сказати, знаєте що? Ташбаєв скриває справжні консерви. І він не каже, що вони є московські. Вони можуть бути дуже-дуже проукраїнськими. Але Україну ми бачимо по-різному. Бо Ташбаєв бачить Україну, який заздрить ця Європа, а росіяни їздять на заробітки в Україну. А Крим плаче і проситься назад. Ось яку Україну бачить Ташбаєв. З могутньою армією, яку всі будуть боятися, бо там технології. Там нанодрони як налетять, жодного солдата не побачиш. Прилетіло 80 дронів, улетіло, блокпоста немає. Ось яку бачить Русам Україну. А ви бачите Україну Петра Порошенка, Юлії Тимошенко, якогось Рабіновича, якогось Херновича, якісь вишки бойки, якась постійна брехня, постійно викручуватися біле-чорним, чорно-білим і засуджувати людей, з якими ви навіть не знайомі особисто. Ось ваша Україна. Це не моя Україна. І це не Україна людей, які в мене вірять. Ми водій, слюсар, сантехнік. І не тільки. В нас є генерали, в нас є
юристи, нас є хто завгодно, і ветерани, і всі. Ми від вас відрізняємося не дипломами або їх кількістю, не пихатістю, який ви великі всі на Фейсбуці інтелігенти, а ми від вас відрізняємося здоровим глуздом, прагненням очищення від щоденної брехні як стандарту поведінки. І ми від вас відрізняємося іншим баченням України. І тому ви можете на Ташбаєва, чим більше ви на мене тявкаєте і обговорюєте не Конгрес, не ідеї наведення порядку юридичного насамперед в Україні, а обговорюєте мою особистість, тим більше людей буде до мене прислухатися і вірити саме тому, що кажу я. Чому? Тому що я кажу здоровий глузд, на відміну від вас. Ви перемиваєте мої тіски, а я кажу про ідеї. Тому вам ніколи не піднятися з вашими дипломами на рівень цього водія. Ніколи. А коли ми з вами підемо на міжнародну зустріч, то ви будете безпорадно біля мене ходити і все мене питати, куди ми підійти, що мені робити, чи можу я взяти цей келих шампанського чи ні. Бо ви є кугуті репані. Ви тільки на Фейсбуці інтелігенція. А в житті ви ще не навчилися щодня зуби чистити, щодня приймати душ. Вас совок навчив, що митися можна один раз на тиждень. І я це прекрасно знаю. Я ваші запахи від ваших тіл чув, коли я приїжджав і приходив на ваше велике інтелігентне зібрання. Добре? Друзі, повторюю, хочете розібратися? Хочете щось подивитися? Одразу звертайте увагу. Тільки обговорює чиюсь особистість, замість того, щоб обговорювати або критикувати ідеї людини, замість того, щоб обговорювати або критикувати конкретні вчинки, конкретні пропозиції, казати, чому це неправильно, а просто обговорює особистість. Він не такий, він взагалі, він неадекватний, або вона така, вона сяка. Все це кугуті репані. З ними справи мати не треба. Цих людей треба ставити перед фактом, або давати їм вказівки, щоб вони щось робили. Бо їх випускати в цю площину інтелігентну не можна, тому що в них немає ні логіки, нічого. Вони все, що вони можуть, лише обговорювати невістку, яка ні в чому не повинна, але її ж хустка висить на стіні. Знаєте це, так? Все, дякую вам за увагу. Повинен зосередитися на шляху.